Мої вітання на годиннику 17-та. Саме час для новин факти, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Вранці мешканці Аркадії влаштували акцію біля Одеської міської ради. О 9:30 там зібралися люди, аби не дозволити віддати санаторій Молдова під забудову багатоповерхівками. Вони вимагали, аби це питання зняли з порядку денного питання сесії міської ради. Все написано на каждом листике. На каждом плакате. И там есть стройки домов элитных на территории санатория, чтобы люди отдыхали, оздоровлялись, а не жили какие-то там приезжие в этих домах. Мітингуючі тримали у руках плакати із написами «Врятуємо санаторій, відстоїмо Одесу та збережемо курортний фонтан». В мікрорайоні Аркадії совершенно не остається зелених зон рекреаційних. Несмотря на те, що це вважається як курортна зона, зона для відпочинку, для комфорту людей, повністю весь мікрорайон вирубається під жилу застройку без соцоб'єктів. Санаторій Молдова, спочатку це був дом прийому в горсовета, 1,5 гектара і 300 деревьев вирубили, навіть не пересадили ні одну краснокніжну єль. Зараз 5 гектарів землі хочуть вирубити. Все, ті ж самі методи. Спочатку рекреаційну зону віддають, уничтожают, скажем, само здание, потом его продают за бесценок, потом отчуждают территорию, а потом изменяют целевое назначение территории. И вместо зеленых зон, где можно гулять с детьми, мы получаем каменное гетто. Учасники акції розійшлися о 12:30. Із депутатів до мітингуючих ніхто не вийшов. Лілія Демидова, Борис Мисливцев, ЮА Одеса. Учасники акції не дочекалися, допоки на сесії міської ради розпочнеться голосування. Міські депутати ухвалили рішення про надання фізичним та юридичним особам-підприємцям дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення території санаторію Молдова. 43 депутати проголосували «за». Ольга Квасніцька просила зняти це питання із порядку денного. Депутати не підтримали її ініціативи і голосування таки відбулося. Олег Гетнарович проголосував за прийняття рішення. До нас приїхав представник МІДа в Одесі, це Константин Рожепішевський. Ми отримали всі роз'яснення, які чітко вказали, що Молдова не має претензій до цього питання. Всі рішення, ці оскарження були вже там десь 5-7-8 років тому, і тому немає ніякого питання відносно якісь там відносин між нашими странами. Ольга Квасніцька голосувала проти. Поки судові справи не закінчені, не може бути прийнято жодного рішення. Бо незалежно від того, яке буде прийнято рішення, ми станемо соучасниками однією із сторін, яка є, можливо, порушником. На сьогоднішній день ми повністю нівелюємо інституцію закону, суду, взагалі безпеки. Ми тільки покриваємо ту схему, яка налаштована на виведення земельної ділянки під забудову. Голова земельної комісії Олег Брендак, який виніс питання по санаторію Молдова на голосування, розповів, що буде далі з територією. З точки зору міста нас чекає отримання орендної плати. Причому нас, як ви розумієте, менше всього цікавить, хто буде власником, це хай вирішують вони між собою, кому вона перепродається і так далі. Завдання міста і в законі написано отримати орендну плату. І спростував інформацію про судовий спір щодо ділянки, яка належить території Республіки Молдова. Але це земельна ділянка, яка не стосується сьогоднішньої ситуації, вона знаходиться через дорогу і ніяким чином не заторкує тою ділянцю, за яку переживав генеральний консул. В Одесі вранці у парку Шевченка на спортивному майданчику біля дитячої алеї перехожі знайшли труп. Це, за словами поліцейських, чоловік віком близько 40 років, без певного місця проживання. Із своїми товаришами він мешкав у наметі, який вони звели під стінами свята Архангела Михайлівського монастирю напроти ресторану «Княжа Втіха» та дитячому майданчику. На місці події працювала слідча група. На цих кадрах ви бачите, як відбувається перший допит свідка, другого мешканця намету, де жив загиблий. Поліцейські повідомили, що свідком також був нічний охоронець ресторану «Княжа Втіха». За словами правоохоронців, тіло чоловіка, що загинув, з боку намету тягли до середини баскетбольного майданчику.
проводятся следственно-оперативные мероприятия по установлению лица, труп которого обнаружен сегодня утром. Мужчина со следами насильственной смерти. Естественно, проводятся первоначальные оперативные мероприятия по установлению А, это его полных данных, Б, это лиц, которые, возможно, причастны к совершению данного преступления. Проходящие мимо обнаружили труп мужчины, у которого разбита голова, и сообщили в полицию. Выехали на место происшествия, отрабатывали. Більше подробиць дізнаєтесь з наступних випусків фактів. В Одеському апеляційному адміністративному суді проходив розгляд скарги підприємців ринку «Успіх». Нагадаємо, в березні 2017 року Одеська міська рада ухвалила рішення у наданні дозволів на розробку проєктів під автомобільним ринком «Успіх» нової адміністрації – район «Успішний». Через це орендна плата на частку землі для підприємців ринку була підвищена у 3 рази. З метою відстояти свій бізнес та робочі місця підприємці ринку «Успіх» звернулися до суду із позовом про визнання незаконним рішення Одеської міської ради. В результаті засідання суддя постановив продовжити розгляд справи на наступному засіданні, яке відбудеться 24 жовтня. Наші кореспонденти були присутні на засіданні. Більше подробиць дивіться у наступних випусках фактів. Сьогодні близько 19-ї години у Зеленому театрі в парку Шевченка відбудеться презентація нової книги Сергія Жадана «Антенна». Книга містить 80 нових віршів, написаних автором протягом останніх 2 років. Художником-ілюстратором збірки став харківський художник Гамлет Зінківський. На презентації можна буде придбати книги автора, а після закінчення заходу Сергій Жадан підпише екземпляри всім бажаючим. Наші кореспонденти сьогодні будуть присутні на заході. Більше подробиць дивіться у наступних випусках фактів. Сьогодні в Одесі та області мінлива хмарність, без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер змінних напрямків – 3-8 метрів на секунду. Температура повітря по Одесі – 22-24, по області – 20-25 градусів. Температура морської води в районі пляжу Лонжерон – 20-21 градус. Наразі це всі новини на цю хвилину. Більше дивіться в наступних випусках фактів. Підписуйтесь також на наші сторінки на Facebook, Instagram та YouTube. Для цього відскануйте QR-код, який ви бачите у правому верхньому куті екрану. До зустрічі!